Всім привіт! Моє ім'я Вікторія, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Розпочинаю свої нові вишивальні будні. Ось такого невеличкого включення з рук. І хочу показати вам просування в цьому дизайні. В минулому відео наприкінці я показала вам, що я збираюсь його розпочати. Показала вам розпаковку і сказала, що буду починати. І мені здається, в той же день я його і розпочала. І вже трошечки повишивала. Тож, спішу вам показати цю красу. Нагадаю, це ось такий набір, його артикул, назва, кому цікаво. Це не такий старий дизайн, мені здається, десь 20-го року або 21-го року новинка. Точно не знаю, бо, на жаль, Dimensions зараз не на всіх наборах вказує саме рік, коли почали випускати набір. Тож, давайте дивитися, що в мене виходить. І в мене є вже ось така краса. Як вам так показати, щоб поряд було видно. Бачите, одна дитинка в мене вже вишилась. Так, а мені здається, тут пропущені хрестики. Так, бачите, ось. А там в перенаборі їх немає. Так, потрібно дошити терміново. До речі, мені Лілічка скинула перенабір. І я його не мала змоги перевірити, тому що він в файлі для мобільного застосунку, так, додатку, а немає файлу для Pattern Maker, і неможливо його було виправити помилки. Але помилок дуже багато, тому, дівчатка, якщо хтось знайде свій перенабір такого дизайну і захоче його вишивати, майте на увазі, там дуже-дуже багато помилок. І в складенні не ток, і, наприклад, ось цей колір там позначений як бленд, але це просто один колір. Він вишивається ось напівхрестом, дві ниточки, просто одним кольором, не блендом. Там вже бленд зазначений, а там є навпаки. Так, ось цей колір. Тут це бленд. В перенаборі там іде просто чистий колір. І як бачите, знайшлись вже помилки і в самих хрестиках. Потрібно брати, мабуть, схему паперову, прикладати і дивитися одразу, коли вишиваю. Я ще, знаєте, дивилась, коли робила бексіч, думаю, так, ну, а шапочка є, а де обличчя? Чому обличчя не видно? Думаю, ну, мабуть, знаєте, відвернута дитина в ту сторону і не видно обличчя. А як бачите, як гарно знімати відео, так одразу побачила помилку. Тож, виправлю її і гарно, що одразу побачила. Дуже мені подобається, як виходить, так яскраво, насичено. Дуже мені подобається поєднання оце червоного та синього. Дуже такі гарні, яскраві кольори. І така буде в мене зимова картинка. Що ж, буду продовжувати вишивати. Паралельно буду вишивати свою подушку бісерну. Зараз покажу вам там, що в мене є на даний момент. Так, я сьогодні до вас так, без прикрас, без фотофону. Просто показую, що я тут вишиваю. Як бачите, вже 31%, майже 32%. І на ось цьому дизайну вже майже 20%. Ось так зберігається в мене мій процес. Ось що є в мене на даний момент. З минулого відео додалось мені тут 3 рядочки, але так як починаю знімати відео нове, то потрібно показати, з чого я розпочинаю ці нові вишивальні будні. Сьогодні також вишую ще 3 рядочки. Зараз в мене така норма на день і так потрошку-потрошку буду просуватися. Дуже мені подобається, як ось цей бісер виглядає. Він такий рівненький, гарненький, це бісер м'юкі 15-го розміру, і біленький, це також бісер м'юкі 15-го розміру, і гляньте, як гарненько, охайно воно виглядає, як гарно бісер лежить, чого не скажеш про ось ці два кольори, бо це бісер тохо. Бачите, як кривенько, взагалі, ну, особливо цей темно-коричневий, дуже кривий бісер. Я в ньому надзвичайно сильно розчарована. Тож, ну, вишиваю, звичайно, нічого замінювати не буду, альтернативи в мене немає, тому вишиваю вже як є, але не можу нарадитися тому, як ось тут бісер гарненько лежить. Буду продовжувати вишивати і буду показувати вам свої просування. Що ти, Мусічка, також будеш вишивати? Що, гарно в мене тут виходить? Ану, скажи мені, будь ласка. Помічниця моя маленька. От і моя лапочка.
Мордочка моя любима. Красуня моя. Швиденьке таке включення, буквально на декілька хвилин. Тому що, думаю, сьогодні я вже завершу свій дизайн, який нещодавно розпочала. Ну, не свій дизайн, набір, який розпочала. Так, це ось цього сніговичка з дітками. Ось, що в мене є на даний момент. Якщо я не помиляюсь, це вже... Так, давайте дивитися. 86% і залишилось там просто дуже-дуже мало. Залишилось всього лише 560 хрестиків, але це, ну, більшість це напівхрест, хрестиків всього 58 і бекстіч. Так, і це ось такий невеличкий шматочок, ось тут в куточку правому, і буде вже фініш. Тому вирішила зробити таке швиденьке включення, бо, знаєте, так вийшло і процесу вам не показала. Дуже простий, дуже легкий сюжет, так, дуже воно просто вишивається, швиденько. Як ви бачили, там я вам в програмі показувала, це декілька днів мене зайняло відшив. А якщо бути точнішим, ну, оце, коли я сьогодні повишиваю, це буде п'ятий день, і вже в мене фініш. Така гарна роботка. Не втомлююсь повторювати, що це дуже гарний сюжет, і надзвичайно він мені подобається. Трішки я внесла зміни, невеличкі, це просто, знаєте, так, захотілось якоїсь, як то кажуть, від себе внести щось, да, якоїсь детальки. Як бачите, ось тут на... ялинці йдуть червоні та жовті вогники. Ну, а тут в наборі ще була фіолетова ниточка. Ось, де її не видно. Ось така. І використовується вона лише ось на одязі цієї дитини. І мені захотілося здати її ще кудись, тому в мене ось тут фіолетові, червоні та жовті вогники. Ну, це така, знаєте, невеличка деталька, але все-таки буде не як у всіх, так? Я полюбляю вносити якісь зміни до дизайнів, такі невеличкі, які не сильно впливають на сам сюжет, але все-таки буде робота така моя індивідуальна. Що ж, скоро побачите вже фініш, я думаю. А я буду вишивати ще якісь гарні роботи і ділитися з вами. Давайте ж подивимось на просування моїх поточних процесів. На даний момент в мене їх 4. Ви можете бачити у відсотках, що в мене на даний момент вишито. І давайте дивитися поближче, детальніше про кожний сюжет. Як ви могли бачити, найбільше в мене вишито в подушечці бісерній. Це 62% з половиною. І ось як вона виглядає. На жаль, неможливо на камеру показати всю її красу, те, як я її бачу. Але я намагаюся ось так трішки, дайте, якось під кутом показувати, щоб хоч якось бісер блищав і було видно всю красу. Як бачите, вже за половинку я, звичайно, перейшла. Прямую в сторону фінішу, в сторону завершення. Ось така краса в мене виходить. Дуже-дуже подобається мені цей процес. Тепер уже норма на день в мене складає 4 рядочки. Коли я починала вишивати, я вишивала по 2 ряда. А потім я
на тиждень чи на півтора закидала цю роботу, не вишивала. І коли повернулася до неї, вирішила, що потрібно по три ряди вишивати, щоб наздогнати те, що, ну, своє відставання, так, щоб надолужити згаяне. От потім також щось я вишивала по три ряди, і довелось мені на декілька днів відкласти роботу. Коли знову я повернулася, вирішила, що ні, вже потрібно по чотири ряди вишивати, щоб завершити цю роботу до кінця місяця, встигнути до кінця місяця березня. Тож тепер я вишиваю вже по чотири рядочки, в одному ряду 91 бісеринка, і от таку норму мені потрібно вишити кожен день. Але то нічого, мені процес подобається, і я задоволенням його вишиваю. І наступний процес – це у нас Creative Accents, ось цей вовк з ловцем снів. І тут у мене вже вишито, як і ви бачили, 40, майже 46%. Ось така краса в мене виходить. Давайте дивитися, ви ще не бачили, так, що в мене тут виходить. Вперше я вам показую просування по цій роботі. Як бачите, я замінила основу. В наборі йшла ось така основа такого кольору. От вона світліша, і вона більш така, знаєте, ну, більш бежевого кольору, так, знаєте, кава з молоком. От, а ця тканинка, хоча вам також вона бежева передається, вона з таким жовтувато-гірчичним відтінком трішки. І мені дуже подобається, як воно виглядає на цій основі. Це була основа Брітні. Якщо знайду зараз бірочку, то покажу вам колір. Але, ні, не покажу колір, хоча, може, покажу. Ось такий колір це був. Вона така блідо-жовтувата була. Я колись вишивала на цій основі Мілхіл. І в мене залишився шматочок. І якраз от класно сюди війшов цей дизайн. І я цей шматочок ще й пофарбувала. Я його фарбувала в суміші кави, чаю і листя цибулі, цибулиння, так? Шелухалася. Ну, я десь, мабуть, з півгодини в цьому розчині варила цю тканину. І ось такий колір вийшов. Зі зворотнього боку там ще навіть якісь розводи, були плямки, але вони якось так виглядали, знаєте, якби було більше цих плямок розводів, то воно б виглядало як вінтажна тканина, так? А так там просто декілька плям в деяких місцях, і воно виглядало, як наче це бруд якийсь, тому я вирішила вишивати на більш однотонній основі. Хоча, звичайно, тут і тут є якісь такі плямки невеличкі. Але так як вони всюди є, то виглядає нормально. Тож, отака краса в мене виходить. Дуже мені подобається, дуже класно вишивати. Єдине, що я замінила у відшиві, це я вишиваю чорний колір в три нитки, щоб воно не просвічувало, щоб він був такий насичений, тому що це американська комплектація, нитки доволі такі тоненькі, так, і коли вишиваєш дві нитки, особливо темними відтінками, основа могла б світити. Хоча тут, як ви розумієте, вже десь 30-й каунт, може туди вже ближче до 32-го, бо я цю тканинку варила досить довго. І це вже не 28-й каунт, як Брітні, да, зазвичай йде, а вона вже набагато менше. Але все одно, я вирішила, що вишивати чорним кольором я буду в три нитки, щоб воно було краще. Як бачите, тут ще багато є чорного кольору, і ви бачите, воно тут світить, і мені це не дуже до вподоби, тому саме чорний колір я вишиваю в три нитки, а все інше, звичайно, вишиваю по ключу. Давайте піднесу трішки поближче, подивимося. Ось така краса виходить. Мені дуже-дуже подобається. Я з величезним задоволенням вишиваю цю роботу і отримую насолоду від процесу. Тож така краса в мене вишивається. Вишиваю цю роботу в своєму спільному проєкті на тему «Дикого заходу». Якщо хочете приєднатися, запрошую вас, переходьте в мій інстаграм, посилання під відео, і там закріплений пост є саме перший про деталі цього СП. Тож долучайтеся. Так, це що стосовно цього процесу. Так, далі в мене процес, який входить в мою серію, ну не мою серію, а взагалі серію Holiday Stars від Dimensions. Це ось такі банерочки.
Так, як бачите, ви ось такий наступний набір я обрала, точніше, не я обрала, а рандомайзер. Я рандомайзером обирала, який мені наступний із 10 наборів вишивати. І вибрала ось рандомайзер. Ось таку корівку. Така красунька. Мені дуже подобається віночок в неї. І розпочала я цей процес 1 лютого. Але повишивала його всього лише 2 дні, і ось що в мене виходить. 30% вишито. Дуже просто вишивається. Як я розповідала в попередніх своїх відео, я вже вишивала такий банерочок з медведиком. Там по схемі потрібно вишивати в 3 нитки. Ось, як бачите, потрібно вишивати в 3 нитки. Але в 3 нитки вишивати просто неможливо. Дуже маленькі отвори в пластиковій основі ось цій. І протягнути нитку, ну, коли за голкою йде там 6 складень, не 3, так? Це потрібно лише брати плоскогубці, щоб протягувати. Тому це дуже складно. Для себе я прийняла рішення, що буду вишивати в 2 нитки. Звичайно, в 3 нитки, коли вишивається, воно більш яскраво, більш насичено, гарніше перекривається основа. Але в 2 нитки також непогано, нормально виглядає. І тому далі продовжую вишивати в 2 ниточки. Як бачите, вишито небагато, вишити дуже легка ділянка. Це дуже просто вишивалось. Потрібно було лише схему дивитись для того, щоб порахувати, скільки цих квадратиків вишивати. Це також тут я спочатку вишила слово Санта, так, і потім просто, не дивлячись схему, зашивала, лише потрібно було схемку дивитися ось тут зверху. Ну і далі буду, звичайно, продовжувати вишивати. Так, це щодо цього стосовно процесу. І останній, самий крайній мій старт, де вишито найменше, майже 8%. Це ось цей набір від компанії Sunset. Ось така поличка. Повишивала її також всього лиш, якщо я не помиляюсь, 2 рази. Так, давайте подивимось точніше. Так, ось такі результати. Розпочала я її, і знаєте, якщо ось ці процеси з вовком, з бісерною подушечкою, то навіть ось цей процес мені зараз приносить дуже велике задоволення. Вишиваю на великому натхненні, то ось цим процесом у мене виникли якісь негаразди. В чому негаразди? Так, давайте я зараз покажу, що в мене відшито, і продовжимо говорити. Ось така краса в мене вишита, така діляночка. Тканину я замінила. Тут повинна по ключу йти 14-та основа, колір айворі. Але, як я показувала вам, мабуть, ви ще чого не бачили, це я знімала частинки для відео XH влогу, то я там показувала, що на тканині плями. Але я її не збиралася вишивати на тій тканині. Я збиралася вишивати, звичайно, на тканині рівномірного переплетення. Тому що якраз от вчора ми з подружками розмовляли, що, наприклад, в міні-голдах, в великих голдах я ніколи не заміняю основу. Ну, як, ніколи не кажу ніколи, але серед тих робіт, які я вишила, ще ні разу я не заміняла основу, завжди вишивала на аїді. І якось я не бачу в цьому сенсу. Не знаю, чогось саме міні-голди і голди великі. Мені зручно вишивати на аїді, і я хочу робити так і надалі. А ось в наборах з простої серії від Sunset чи від Dimensions я прямо от кожного разу заміняю основу, і мені прям хочеться там замінити основу, тому що туди проситься просто рівномірка. Бо в цих наборах зазвичай дуже багато фону, який не зашивається. Ось бачите, наприклад, тут стільки незашитого місця буде. І ось тут отвори так, такі ось. Оце все не зашивається. Тому, звичайно, тут краще підібрати рівномірку або льон. Це вже кому що до вподоби. Тож я стала вибирати, щоб я, на що я хотіла замінити. У мене був шматок Белфасту, колір 99. Але, на жаль, він замалий виявився. Були недостатні припуски, там буквально, не знаю, по пів сантиметра припуск залишалися. І, на жаль, моя ця ідея
провалилася. От, і тому довелось мені замовляти тканини, замовила декілька на вибір. І 28 каунти, і ось ту, яку я брала, це 32 каунт. Це тканина Пермін, 32 каунт. Артикул цієї тканини я напишу зараз вам на екрані, бо не пам'ятаю. Не хочеться зараз бігти, шукати етикетку. От, і замінила я на цю тканинку. Це, я дуже люблю Пермін 32 каунту. 28-го я не люблю. Я не люблю на ньому вишивати. Він мені здається як москітна сітка. І на мій погляд, це жахлива тканина. А от саме 32-го каунту, це моя найулюбленіша тканина. Мені дуже подобається на ній вишивати. Мені подобається, що вона така, знаєте, цупка. І залюбки я замінила на цю тканину і почала вишивати. В чому заключається моя проблема? Так? Ну, не то, що проблема, ну, не дуже мені подобається вишивати. А це те, що напівхрест. А вся оця паличка повністю вишивається напівхрестом. Хрестиком вишиваються лише самі елементи. І що нам пишуть тут? Напівхрест – це ось такий. Це бленд в 4 складення. Так. І ось тут пишуть, що напівхрест, так, це використовувати 4 складення нитки. Якби це був 14-й каунт, можливо, воно вишивалося нормально. Хоча це нитки американської комплектації, да, вони доволі такі тоненькі, я б сказала, мулінешечки. Не знаю, буде видно чи не видно. Ось такі вони тонесенькі. Так, зараз випущу кішку, бо як чуєте, мявкає. Так, повертаюсь до вас. Тоненьке досить муліне, і тому я вирішила не змінювати складення. Ну як тут зміниш? Там бленд, потрібно дві нитки тих, дві нитки тих. Якщо можна було б у цьому світлому вікінку, наприклад, він іде однотонний, взяти три нитки, то там ще більш-менш нормально було. А там, де бленд, там потрібно все одно вишивати чотири нитки. Тому вже вирішила нічого не змінювати, тим паче 4 нитки дуже легко заправляти в голочку, так, коли два кінчика вставляєш, складаєш напополам, і ниточка в тебе як в петельці виходить. Я люблю так вишивати, і в мене так виходять більш-менш рівні стібочки. І от, ну, почала я вишивати так, як потрібно за ключем. І я не скажу, що, знаєте, там фізично тяжко там цю нитку протягувати, але не дуже приємно, так як тканина цупка. І вона, бачите, така, якщо взяти Белфаст, там між переплетеннями такі, знаєте, доволі помітні отвори. І ниточка там взагалі так от дуже швиденько просковзує, то в Перміні вона така тканина щільна. І отвори не такі великі, тому дуже складновато вишивати. Але потім я вже взяла таку, знаєте, голочку побільше, 24-ту. І от 24-ю голкою стало вишивати набагато краще. Бо з самого початку я взяла 28-му свою улюблену голку. І, звичайно, 28-ю дуже погано вишивалась. Дуже, ну от, з великими зусиллями потрібно було протягувати голочку з цими нитками через основу. А 24-та, вона робить такий гарний отвір в основі і протягується вже більш-менш нормально. Але все одно виходить кривувато, нитки не лягають гарно, і мені це не дуже подобається. От, і мені не подобається, знаєте, це коли починається на самому початку роботи, тому що ти тільки починаєш роботу, а вона вже не охайна, вона вже косокриво виходить. І мене це розчаровує ще на початковому етапі, і вже все, я вже так вишиваю, знаєте, через силу. Так, звичайно, хрестички лягають нормально, гарно, бо вони дві ниточки вишиваються. А от, ну і тут уже я більш-менш приловчилася, більш-менш воно вже виходить, але все одно не так, як я люблю. І тому, знаєте, цей процес поки що вишивається в мене, знаєте, на моєму ентузіазмі, бо новий процес, я тільки почала, треба вишивати. А, і все ж таки цікаво, так, бо новий процес, цікаво, як воно буде виходить. Такі гарні яскраві ниточки, подивіться, як Соня класно вийшов, тут чи нема бекстічу. Але просто мені так подобаються переходи кольорів, вони такі плавні, так гарно виглядає. Я, чесно, в захваті. Те, як вийшов цей сонях, ця квіточка, і мені вже не терпиться перейти подалі вишивати, вишити цю кукурузку. Ой, а дійти до цього евкаліпту, чи що воно таке. Вже дуже мені хочеться, і тому я вишиваю зараз на цьому, на цікавості, на ентузіазмі. Звичайно,
Я намагаюся чергувати, трішки повишивала цю паличку саму, трішки хрестиків, і так, знаєте, чергую, і потрошку воно просувається. Тож, поки вишиваю на ентузіазмі, і дуже сподіваюся, що, я так, знаєте, розсмакую цей процес, і мені все-таки він прийдеться до душі, і буду його задоволенням вишивати. Зараз я вишиваю заради результату, а не заради процесу. Якщо всі інші процеси, які я тільки що показала, це вишивається, ну, звичайно, і також заради результату, але і в процесі вони дуже мені подобаються, дуже велике насолоду приносять, то цей процес в мене поки що вишивається на результат. Тож, все, що хотіла вам показати на даний момент, все, що в мене в процесі, буду їх просувати і ділитися з вами, що ж в мене там виходить. Тож, піду вишивати. Сьогодні, звичайно, вишую чергові 4 рядочки в своїй подушці. От, і, мабуть, трішки попросуваю Вовка. От, може, вишую пару ниточок на Санті. Ой, на Санті, Боже. Ну, да. Слово бачу і читаю на корівці. От, знаєте, я в день зараз вишиваю 2-3 процеси. Зазвичай я такого не люблю робити, але хочеться бачити просування у всіх процесах, тому намагаюся якось ділити свій вільний час на ці процеси, якось просувати їх потрошку, щоб бачити якісь результати. Та й хочеться вже бачити фініші, так? Дуже хочеться завершити Вовка. Там, до речі, не дуже багато залишилося, я вам зараз покажу статистику. Ну, там процес дуже маленький взагалі, сам по собі. Так. Ось, вишивала, як бачите, його 3 рази всього лиш, і залишилось 2231 хрестик. Всього лиш 4100 хрестиків, це взагалі дуже-дуже мало, і можна швиденько його вишити. Тож, 2000 залишається стібочків, ось так от виглядає незашита частина, і хочеться мені швиденько з нею впоратися і вже отримати таку готову роботу. Ну, і, звичайно, буду просувати паличку. Щось, іду вишивати. І зустрінемося в наступному включенні. І знову всім привіт. Мені здається, це відео я почала знімати ще в лютому. Ну, не здається, так воно і є. От, а сьогодні в мене вже 13 березня, і я думаю, що ну, пора би вже, мабуть, його завершувати, бо я так дочекаюся, що буде і квітень. А я там вам ще зимовий процес показувала зі сніговичком, з дітьми. Думаю, так, потрібно вже дознімати, що є, так би мовити, і монтувати, і викладати. Як ви зрозуміли, вишиваю я дуже мало і повільно зараз. Так, перше, що буду показувати, це зараз мій самий активний процес, це ось цей Вовк. Дуже мені він подобається, і процес, і те, що виходить. Тож, давайте дивитися, що в мене на даний момент є. Ось така краса, це 69% від готової роботи. Залишилось не так багато, там 1000 чимось хрестиків, от, і трохи бекстічу. Ну, і пришити, звичайно, ось цей шармик, який тут в вигляді пір'їнки. Ну, а так, в принципі, робота вже майже готова, якщо можна так сказати. Очі є, і вже головний персонаж впізнається, і можна подивитись на його характер, так, на його особистість, так би мовити. Вишиваю потроху. Я ж кажу, ось, ладно, трішки далі розповім. Я була на зустрічі рукодільній, і хочу про неї трішки розповісти. От, і поділитися своїми враженнями. Поговоримо, закінчу думку свою. Так, давайте трішки поближче покажу вам. Тут, в принципі, нема на що розглядати. Звичайні хрестики, звичайний бекстіч. І все стандартно. От, такий красень у мене виходить. Так, наступний процес, який я також, можна сказати, активно вишиваю, наскільки це можливо. Так. Це ось ця корівка. Так, і ось що в мене є на даний момент. Дуже мені подобається поєднання зелених кольорів. Це прямо от, мені здається, це мої улюблені кольори. Зелених дуже багато відтінків, але я люблю саме отаку холодну гаму. Якщо в теплих відтінках, так, мені менш подобається. А ось саме така холодна гама, мені більш то вподобає. Тут також уже 69%, якщо я не помиляюсь. А от, і скоро буде фініш.
Тут небагато, як бачите, залишилось. І залишились такі ділянки. Наприклад, ось шапочка, вона майже одним кольором вишивається. І швиденько, я думаю, все на мене вишиється. Тож, от такі просування в моїй корівці. Так, і наступне, це моя подушечка. А тут уже багацько вишито. Я не знаю, в порівнянні з тим, що я вам показувала, скільки там додалось. Я зараз не пам'ятаю, що я вам там показувала, але по процентам зараз тут вишито в мене вже... Так, давайте дивитися. 78%. Тож, не так багато залишилось. Якщо подивитися статистику по бісеринкам, скільки залишилось конкретно, так, то залишилось всього лише 1818 бісериночок. Тож, ну, бачите, ось так, 3, 3, 3, 3, отут. Ось така кількість рядочків залишилось, отут ще додасться. Так. Покажу вам трішки поближче, так в розфокусі, так краще розглядати цю подушечку, бо на відео вона зовсім якась негарна виходить, а так в розфокусі хоч трошечки можна вловити її кольори і мати уявлення, як вона виглядає вживу. Ось така краса. Мені дуже подобається. Як виходить, мені подобається, що вона такого великого розміру, така буде класна, гарна подушечка. Так, це що по цим процесам. І останній мій процес. Це ось ця поличка від Sunset. Тут взагалі будуть невеликі просування. Мені здається, я один чи два рази брала її повишивати. З того, як вам показувала. І то не набагато. Ось так. Як завжди, в мене тут все не вміщається. Ну, сподіваюся, ось так буде видно. Як можете бачити, не так багато. В основному, мені здається, в мене просунулася ось ця ділянка і все. Мені здається, ось це я вам показувала. Тож, як бачите, небагато і це все на півхрест. В 4 складення йде вишивається чистими кольорами і одним блендом. Тож, по такі просування не йде в мене цей процес зовсім. Якось нема мене бажання його вишивати. Більше мене тягне вишивати вовка, подушечку чи ту ж саму корівку. Але розумію, що цей процес також треба просувати, тому іноді через силу сідаю за нього. І все-таки дуже сподіваюся, що якось, ну не знаю, якось прийде натхнення на цей сюжет чи як. Ну, подивимося. Дуже-дуже на це сподіваюся. Ось така краса виходить. Ну, те, що виходить, мені подобається. Сам процес мені не дуже до вподоби. Так що, ось така краса. Так, давайте вам покладу для фону картинку. І хочу там буквально декілька хвилин поговорити з вами. Вчора ходила на зустріч з дівчатками, рукодільницями з Дніпра. От... З деякими дівчатками вже були знайомі, до цього зустрічалися. З однією дівчинкою ми тільки познайомилися. Ну, як, в Інстаграмі, звичайно, там спілкувалися трошки. А от так, щоб живу познайомитись, познайомились лише вчора. Дуже мені сподобалось. Я, як завжди, в захваті після таких зустрічей, завжди з таким натхненням. І от що хотіла сказати, що до зустрічі я не вишивала 3 дні, взагалі мені не хотілося навіть сідати за голочку, за вишивку. Я тут, знаєте, бувала сіла, піврядочка вишила на бісерній подушечці і закинула. Або там сіла, вишила 10 хрестиків на корівці і все. І, або спати лягала, або якимись справами займалась. А от після зустрічі я прибігла додому, ну, для початку розклала там свої вишивки швиденько по місцям, і потім все, сіла вишивати бігом. Таке натхнення, боже, як же ж мені подобаються ці зустрічі, як це класно, і нові знайомства, і приємне спілкування, і нові враження, бачиш якісь нові роботи, які до цього не бачив. До речі, щодо робіт. Знаєте, на... В таких зустрічах завжди роботи діляться на 2 типи. Ті роботи, які, наприклад, вони популярні, да? От, ти їх вже багато разів бачив на відео, на фотографіях, да? Але коли бачиш живу, ти розумієш, що вау, класно, такі роботи гарні, і тобі також їх потрібно вишивати.
Але цей сюжет ти вже багато разів бачив. Він для тебе не став якимось відкриттям. Ти побачив, може, його з іншої сторони, але не сталося такого, що ти ой, вау, перше таке бачу. Да, там. А є роботи, які, наприклад, ти дивишся і от відразу тебе вау, що це? Хто це? Де взяти? Що це за автор? І от, ну, мені дуже подобається і ті, і той тип робіт, і другий тип робіт. Тому що це дуже класно. З одного боку, ти якісь можеш для себе картини відкрити по-новому, да, загорітися їх вишивати. Ну, як, наприклад, в мене. Да. Це благо, що це там були три дівчинки: Яна, Наташа і Настя. Благо, що Яна принесла на зустріч такі сюжети, які більшість в мене є в запасах. І мені не захотілося бігти купувати, бо з минулої зустрічі, я пам'ятаю, вона принесла свої роботи, і я побігла вже купувати набори, того що я побачила, які вони класні в відшиві. І я не змогла залишитися, так сказати, осторонь і не купити їх собі. Цього разу так сталося, що вона принесла роботи, які в мене вже, ну, є не відшиві, є вже в запасах, тому я така, слава Богу, що вони вже є, що не потрібно бігти купувати, але мені ж тепер хочеться їх брати і починати вишивати. Настя, навпаки, принесла роботи, які я ні разу ніколи ніде не бачила. І отак кожну роботу дивишся, такий вау, де це, що це, я також таке хочу. Всі роботи якісь такі, знаєте, унікальні, які, ну, можливо, я десь колись і бачила, але не звернула увагу, наприклад, да? А були такі роботи, які я взагалі не бачила, були її авторські схеми, які я навіть не могла уявити, що це вона сама створила. Да? Я їй кажу, Настя, бери, продавай, тому що це реально дуже класна схема, її будуть купувати, вона багатьом сподобається. Яку вона сама намалювала, як вона розказувала історію, що вона сиділа, дивилася в вікно, вона бачить цей пейзаж за вікном, там дерева, пташки сидять на цьому дереві. І от вона намалювала малюнок, бо вона займається ще і малюванням, так? І по цьому малюнку створила сама схему. Просто я подивилася, на мій погляд, це реально шедевр. Дуже класно, дуже така, знаєте, інтер'єрна річ і дуже... Я зараз от на екран додам вам шматочок відео, я зазняла цієї картини, щоб ви розуміли, про що я кажу. І дуже така, знаєте, ну от картина, яка на якісь роздуми, знаєте, от наштовхує. Ну, дуже мені сподобалась, от, і я була в захваті. От надивилася на роботи дівчаток, і у Наталі дуже класні роботи, чобіточки просто суперські. Знаєте, я до того ж, ну, до свого першого чобітка я взагалі чобітки не хотіла вишивати, а зараз от в Наталі подивилася чобітки, так, ой, і такі мені потрібні. Але у Наталі ці, що вона вишивала, вони зняті з виробництва. Я вже засмужу, такі класні чобітки, хотілося б їх вишивати, а вони зняті з виробництва. Ну нічого, дуже класні в неї були великодні рушники, такі як серветки, да, оброблені мережевим. Дуже класні роботи, мені дуже сподобалось, тому що от мені не часто подобаються роботи на цю тематику, але от у Наталі класні дизайни підібрані, класно, на класній тканині, гарно оформлені. Дуже класно, мені дуже сподобалось. Ну, в общем, усі роботи у дівчаток класні. А я зараз в кінці додам трішки відео, я там знімала. Небагато, звичайно, там без якихось коментарів, просто буде під музику. Недовго, бо я, знаєте, не хотілося сидіти оце в телефон втикати, знімати. Хотілося роздивлятися роботи вживу, дивитися так, і, знаєте, близько, трогати їх, ділитися враженнями з дівчатками, обговорювати, тому я... трошечки знімала, але дуже-дуже швидко. От, дівчатка, якщо ви будете дивитися це відео, я вам дуже-дуже вдячна за зустріч, за спілкування, за натхнення. Це просто неймовірно. Я щиро рада, що знайома з вами і сподіваюся на нову також дуже цікаву та класну зустріч в майбутньому. Так, тож на цьому я буду з вами прощатися до наступних відео. Далі будуть вставочки зі зустрічі. Кому цікаво, залишайтесь, переглядайте. Роботи дуже класні, дівчатка. Подивіться, не пожалкуєте.
Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам натхнення, не втрачайте його, а якщо воно десь поділося, нехай знову до вас повернеться. Бажаю вам приємних процесів, ну і найголовніше, бажаю вам безпеки, бережіть себе, бережіть своїх близьких. От сподіваємось на перемогу. Віримо в наші Збройні Сили, хай їх Бог береже, і все буде Україна. Всім па-па!